Черговий допит свідка у судовому засіданні і традиційні запитання про те, що саме побачила очевидиця пригоди, яка сталася майже 3 роки тому, у жовтні 2014 року. Тоді під колесами автомобіля загинула 80-річна жінка. Іще 3 свідків не вдається ані викликати до суду, ані застосувати до них примусовий привід. Привід ми не можемо застосувати, оскільки нам невідомо, вони покинули своє місце проживання і наразі не спрацюють з нами і не повідомляють, де вони насправді проживають. І відмовились категорично з'являтися судове засідання. Головуючий у справі Олег Антонюк наголосив, через неявку свідків судове слідство затягується і закликав прокурора активніше взятися до їх розшуку. Прокурор же запропонував поки що розпочати дослідження письмових доказів у справі. Проте захист заперечив. А ще захисник Віталія Гуменюка зауважив, спочатку зі свідками має визначитися обвинувачення. В залежності від того, яка буде позиція прокурора по свідках, тоді ми будемо приймати рішення щодо відмови чи наполягання на їх допиті. Це свідки обвинувачення на даний момент. У результаті розгляд справи знову перенесений. Наступне судове засідання відбудеться 9 листопада. Тоді, запевнив прокурор, якщо свідки не з'являться, обвинувачення від них відмовиться. І справа нарешті рушить з мертвої точки. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.